Соловей щепече, він свою всю птасину до гніздечка кличе. Анастасія Білібова, фіналістка нацвідбору дитячого Євробачення, розповідає, музикою зацікавилась змалечку, проте батьки віддали її на бальні танці, якими вона займається й нині. Танці допомагають рухатися на сцені, тому що потрібно бути живою, і це класно. Я з дитинства полюбляла співати, ходила на різні концерти, зірок. Мені це дуже подобалося, це мене надихало, і так я пішла на співи. Коли займаєшся улюбленим ділом, то навіть втома приємна. За 6 років дівчини більше 20 нагород в різних пісенних змаганнях, згадує перші творчі кроки у вокалі. Це моя перша нагорода, був конкурс «Світ талантів» у 2018 році. Але у зв'язку з останніми подіями всі конкурси проходили онлайн. Але була змога в прошлому році поїхати на конкурс в Одесу офлайн, і я зайняла гран-прі. Анастасія каже, спостерігаючи за дитячим Євробаченням, в якийсь момент зрозуміла, хоче спробувати. І дівчину відібрали. Емоції були дуже класні. Спочатку ми прийшли, нас відвели на інтерв'ю, там потім ми пішли на прослуховування. Всі мене хвалили, було прикольно. Зі мною поїхала мама, папа, Ксюша, моя сестричка і бабушка в качестві підтримки. Дівчина говорить, не могла повірити, що потрапила у фінал дитячого Євробачення. Коли я дізналася, що я в п'ятірці, в мене емоції просто переповнювали, я була дуже рада. Нині Анастасія з сім'єю живе в Южноукраїнську, а її викладачка вокалу в Миколаєві. Відтак доводиться часто займатися в дистанційному режимі. До підготовки підходить відповідально, адже мріє в майбутньому стати відомою співачкою. Перед конкурсами мені не можна вживати холодного, пити нічого холодного та їсти морозиво. Це просто табу. Вільний від активності час зазвичай проводить на природі біля річки. Я зараз знаходжуся в місті, яке мене надихає. Воно гарне та мальовниче. Я тут збираюся з думками, та я в своїх піснях і кліпах хочу донести людям і показати, яка наша гарна природа, яка вона мальовнича і наша країна теж.